І ось і настав той час, щоб розіграти суперприз сьогоднішнього свята за підтримки Голідка Олега Петровича на романтичний вечір в закладі Sunrise Park. Але для того, щоб його отримати, на сцену ми запрошуємо закохані пари або ті, хто може, хоче закохатися. Отож, нам потрібно три пари, три дівчини і три хлопця. Закохані пари є в залі. Бажаючих запрошуємо на сцену. Дві пари вже є. А третя. Нам потрібно три пари, а то ще сильніше. Підходимо. Знаємо так, що вас сіба, чи це ви знайомите. Нам треба третя пара. Сьогодні такий вечір, що можна познайомитися. Очима так поводили по залу. Ну, сміливіше, нам потрібна третя пара. Нам потрібна третя пара, сміливіше. Ну, давайте, ще одна пара. Попіду завжди до виття. І кого ж ти там бачиш? Іра, може ми з тобою поучастуємо? Ти знаєш, я б теж сходила на вечірі в Sunrise Park. Там, кажуть, добре готують. Ну? Ваші обласні прохані. І ось третя пара в нас з'являється на сцені. З'являється на сцені. На сцені з'являється. І ми переходимо до першого етапу розіграшу нашого сьогоднішнього свята. Розіграємо суперприз. І так, давайте, так, щоб вас всі бачили. Посуваємося до мене трішки. Як вас звати? Добрий вечір. Валерій. Анастасія. Ви пара? Так. А ну поцілуйтеся. А скільки разом? Скільки вже разом ви? Півтора місяці. Молоде питання. Хороший початок. Як вас звати? Євгеній. Надя. Ви пара? Ой. Можливо, закохані ваші обласки. Ваші обласки, як вас звати? Олексій. Антоніна. Приємно познайомитися. А то поцілуйтеся. І так. Скільки ви разом? 9. На пальці ще поки що можна посчитати. І ми переходимо до початку нашого розіграшу суперпризу. Коли хлопець і дівчина подобаються один одному, або ж вони закохані, такі як у нас сьогодні присутні, вони передають свої почуття мімікою, жестами. І це уміння зрозуміти іншого без слів. Це прекрасна риса. Тож ми пропонуємо вам ось таке завдання. Уявіть собі, що ваша дівчина знаходиться з іншого боку вулиці. Ви хочете запросити її на побачення. Ви один одного бачите, але не чуєте. Тож, вам потрібно скористатися невербальними засобами спілкування, мімікою і жестами. А тепер це стосується хлопців. Ми тягнемо свій щасливий квиточок. Тільки пам'ятаємо, голос ми не кажемо. Антоніна Михайлівна, ставайте тут. А можна вас трошки молодь попросити також, щоб всі вас бачили, і також, щоб їх трошки бачили. І між іншим. А ви всі ставайте ось тут. І щасливий квиток без слів. Ми працюємо тільки мімікою і жестами. Іра, ти забула, що дівчата мають за 30 секунд за 30 справитися секунд? Своїм завданням. Ну уявіть собі, що ви стоїте, ось Тоня стоїть на іншому краю вулиці і її коханець стоїть тут. Біля вас їздять машини, і він хоче запросити її на побачення. Але вона нічого не чує. І так треба зробити, щоб вона зрозуміла, куди її запрошують на побачення. І час пішов? 3, 2, 1. Поїхали! А ваші оплески?
дерева. Парк? Парк. Молодці. Ваші руки. 23 секунди. Підходьте, свій коханий. Прошу вас на ту сторону дороги. Стій тут. Стій поряд зі мною. Свій щасливий квиточок. Поїхали. 3, 2, 1. Час вийшов. Ваші обласки. А вони там запрошували, до речі? До бібліотеки. Так, да, хороше місце для побачення. Та мені можна. Ти. Без слів. Зрозуміло куди? Зрозуміло? Один, два, три. Почали. Клас. Все, ми так, що вас знову всі бачили, які ми красиві сьогодні, закохані. І ми переходимо до наступного етапу нашого конкурсу. Наступна ваша задача полягає в тому, що вам потрібно зізнатися в коханні так, щоб ваша половинка повірила у ваші щирі почуття, не вживаючи слова «кохаю» або ж «люблю». А оцінювати будете ви, шановні глядачі. Таке відчуття, вони що молодь уже зразу поступається. Ну, то ж пари, а це закохані. Передаю мікрофон тобі. Ваші області. Закохані так, ви можливо закохані. Уяви собі, що це кохання з першого погляду, я не знаю. І всі почуття, які ти хочеш передати своїй спутниці. Нагадую, без слова «кохаю». Я хочу, щоб бути парою. О, Надія, ти така сьогодні красива. Такий сьогодні прекрасний день. Тобі як сонце сліпить прямо в очі, нічого не видно. Туди не дивись. Дивись на мене, я теж красив. Надюх, ми вже майже з тобою 4 роки. І ось так ходимо, блукаємо туди-сюди, не зважаємо на один на одного. Але знаєш, у мене таке відчуття, що самі найближчі люди завжди поруч. Можеш покласти на тебе крило опіки. Ну ти ж розумієш, до чого я це веду? Тіпа намек. Ваші обласки. Так, наступна пара. Молодь, давай. Кажуть, що вони закохані. Анастасія, я тобі прошу все, що ти хочеш. Я прошу, щоб ти покрасився в якийсь там синій колір. Запам'ятай. Я тебе зводжу в ресторан. Я тобі прошу все. Але зараз сходимо в парк. Балет я спомню. Я заплачу за тебе в приватку. Це суперприз, не підказуй. Ну, я сам. Це моя тушка. Ну, так. Ти наче її купляєш, а не признається в коханні. Та що, мені може сватів позвати? Ні, я сказав, що ми сходимо в парк. Прогулятися. Буде місяць, зорі. Я буду читати романтичні вірші. Так, зіде. Боже, все. Ваші обласки, вони старались.
Переходимо далі. Окей, Олексій дає тобі такий важний інструмент. Атрибут. Антонінка, ми вже 9 років разом, я думаю, немає чого говорити. Давай згадаємось, як ми дійшли до того, до цього. Давай згадаємо ті почуття, які були у нас спочатку, 9 років назад. І ті почуття, які нам зараз з тобою є. Донечка Ліда, я думаю, це коли ми там все робимо. Ну що, глядачі, ви напоготові тримайте свої ладоні. І першими, хто признавався в коханні, це ті, що хочуть закохатися. Ваші оплески. Друга була пара закохана. І третя пара одружені. І прийшов час нагородити найкращих суперприз від Санрес Парк. Приз в студію. Якщо б я був Якубовичем, я б так сказав. Ваші оплески! Ваші оплески! І так, у нас сьогодні ніхто без нагород не залишається. Ваші оплески!